Від портретів і пейзажів до картин, присвячених міфологічній тематиці, представила на дебютній виставці художниця Євгенія Куратовська. Каже, за освітою економістка, працювала моделлю, а з 2017 року почала цікавитися образотворчим мистецтвом та вчитися академічному малюнку і живопису. Я вдохновилась ідеями, легендами міфологічними. Я надихнулася ідеями міфологічними. Мені захотілося зобразити це, і я пішла шукати викладача. Мені дуже пощастило. Одразу пішла до школи живопису мого викладача Антона Шеретова. Я намагалася вчитися без пропусків, дуже активно, і ось це дало свій результат. Хочу бути професійним діячем мистецтва. Перша колекція, що представлена тут, це сучасне таро. Це міфологічні картини, які виражають якісь речі символічні. Кожна щось означає. Ці картинки, за легендами, походять зі стародавнього Єгипту. За іншою версією, цар Соломон наказав створити ці зображення. Вони виражають думки, які мені цікаво вивчати, про добро і зло, силу волі людини. Це символи, які мені хочеться, щоб не були забуті. І тому я воскресила їх, створила сучасний варіант цих міфічних зображень. Одна з таких картин має назву «Сила». На ній зображено, як дівчина розриває левові пащеку. Євгенія Куратовська каже, таким чином відтворила символізм внутрішньої могутності та незламності людини. Обичний чоловік, неважно, мужчина чи дуже слаба дівчина. Звичайна людина, неважливо, чоловік чи дуже слабка дівчина, коли вона відчуває в собі заряд енергії та сили, вона здатна на безмежні дії. Так само і трава, дуже слабка на перший погляд, але вона може проламати асфальт своєю силою. І ця картина демонструє силу, яка є у дівчини. Також тут є портрети моїх родичів, написані олівцем. Я написала свого дідуся, спілкувалася з ним дуже мало, мені хотілося це спілкування заповнити, але написати його портрет – це єдиний зв'язок, який я б могла з ним підтримувати. На іншій картині Євгенія Куратовська зобразила знайомого – Артура Целіщева. Познайомились на модельній сфері. Познайомились у модельній сфері, на зйомках, на якихось заходах. Я не очікував, що вона почне писати картини. Думав, Євгенія буде себе шукати в іншому напрямку. Близько 8 років вона у модельному бізнесі. Дуже радий її успіху. Наскільки я знаю, була взята моя світлина та перевернута, переосмислена. Відповідно, було додумане все оточення. Прийшла 4 роки тому, абсолютно на початковому рівні. І за цей період інтенсивної роботи, в принципі, стала готова представити підсумки своєї праці. Євгенія вчиться для себе. Вона не планує вступати кудись. Тому тематика її робіт дуже різноманітна. Вона пише про те, що відчуває, що їй цікаво. Ця виставка представляє її внутрішній, духовний світ. Нині вона продовжує вивчати мистецтво і відкрита до знань. Це найцінніше, на мій погляд. Виставка Євгенії Куратовської діятиме до 1 жовтня. Вхід вільний. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.